Ми вітання усім глядачам. Починаємо тиждень. Маємо для вас такі новини понеділка. Алкоголь плюс кермо дорівнює смерть. Нарешті ротація. Боронителі повернулись. Безкордонна допомога. В аваріях на Вінниччині за кілька останніх днів загинули троє людей. Одна із ДТП трапилася на перехресті вулиць Немирівське шосе та Іванова. П'яний водій рейсового автобуса збив на смерть 20-річну дівчину. Зі слів водія, вона переходила дорогу на червоне світло. Інша трагедія сталася в районі Вороновиці. Водій автомобіля ВАЗ-2110 рухався в напрямку Немирова. Не впоравшись з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автобусом «Богдан». На той момент у ньому їхало 25 пасажирів. Один з них та водій легковика загинули на місці. Двоє інших людей госпіталізували. Даний факт було зареєстровано в журналі єдиного обліку, після чого внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Проводиться розслідування. У серпні східні регіони України залишаться без пенсії. Це 12 міст і 2 райони Донецької області, 16 міст та 3 райони в Луганській, серед них і сам обласний центр. У Донецьку ж виплата пенсії буде здійснюватись частково. Повідомляє про це Мінсоцполітики. На 1 серпня профінансовано 1,3 мільярда гривень пенсійних виплат. Загалом же місячна потреба в коштах становить майже 22 мільярди гривень. В інших регіонах України виплата пенсії буде здійснюватись за графіком з 4 по 25 серпня. До Вінниці повернулися 125 бійців спеціальної роти міліції. На передовій вони провели місяць. Охороняли громадський порядок та блокпости, розміновували звільнені від терористів міста на Сході. Вдома їх зустрічали родинами зі сльозами радості. Як усе було, дивіться далі у сюжеті. Ще вчора була війна. Сьогодні вони повертаються до мирного життя. 125 правоохоронцям аплодують. Для них грає військовий оркестр. Під ваш прощання слов'янки Надія Стаховська зустрічає одного з синів, інший – на Східному фронті. Чекала і молилася, і молюся, бо мене їх два, одного провела, другого зустріла. Дуже важко це все переживати, але я вам скажу, що я гордюся своїми синами. Ігор Підзигун не бачив свого 5-річного сина місяць. Після повернення першим ділом воліє відпочити з родиною та батьками. Каже, більшість людей на Сході підтримували їх, приносили харчі, воду, але були і вороже налаштовані. Питаємося об'ясняти, питаємося сказати, що от, ребята, живемо в незалежній Україні, потрібно жити мирно, потрібно підтримувати своє государство. От, ну, більшість підтримує нас, але є такі, які ще й проти. На Донбасі хлопці охороняли блокпости та забезпечували громадський порядок. У звільнених від бойовиків містах розміновували дитячі садочки, школи, адмінбудівлі. Кажуть, терористи закладали вибухівку професійно. Не просто якби кустарним способом, а зробили так, щоб воно було непомітно, як і в день, тим більше в нічний час. От. Але професійність є і в наших співробітників, які це все вилучали. І слава Богу, не було ніяких жертв, все було, проходило спокійно. Міліціонерам, які повернулися зі Сходу, вручили звання та нагороди. Листи подяки отримали і батьки правоохоронців. Відпочиватимуть хлопці кілька днів. Далі знов до роботи. Забезпечуватимуть громадський порядок на Вінниччині. Їх також знов можуть відправити і в зону АТО. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». Вінницький військовий госпіталь доукомплектовує сучасним медобладнанням завдяки благодійному фонду «Без кордонів». Вже цього тижня санаторій отримає апарат штучної вентиляції легень швейцарського виробництва. Його вартість – 220 тисяч гривень. Такого реанімаційного устаткування, кажуть, у госпіталі потрібно щонайменше 4 штуки. Про щоденне навантаження та можливості санаторію у сюжеті Слави Зарубінської. До 15 складних операцій щодня. Медики військового центру у такому режимі працюють вже кілька місяців. Наразі на госпітальному лікуванні перебуває 80 солдатів, які отримали важкі поранення в зоні АТО. Серед них 20-річний Олег Хоменко. Уламками гранати йому пошкодило внутрішні органи. Екстрену допомогу хлопцю надали в Дніпропетровську. Там мені, як сказати, не повністю, ну, підшили. Тобто, що вже не торчало з живота ці печенка, там чуть-чуть виглядувало все там.
Важкі поранення легень та кінцівок у майора Михайла Чубатарьова. 21 липня разом зі своїми бійцями потрапив у засідку під Дзержинськом. Сепаратисти обстріляли їх впритул. У госпіталі Донецька Михайлу зупинили кровотечу. За кілька годин доправили до Вінниці. Всі затрати взяли на себе місцеве населення, тому я не сказав би, що там в Донецькій області всі привітують ДНР, ЛНР. Люди віднесли з розумінням. За останні два місяці медики госпіталю надали допомогу близько 600 поранених. До Вінниці їх доправляли літаком з авіації «Віта». Багатьом з них складні термінові операції робили в повітрі. Если в мирное время пациент с ампутированной конечностью, это считается средне-тяжелая патология, то это уже легкая. Військові медики запевняють, фахівців, які можуть працювати в екстрених умовах, вистачає, а от обладнання – ні. Практично вся техніка застаріла, придбати нову немає грошей. Їх цього року у держбюджеті не заклали. У нас є потреба в ремонті комп'ютерного томографа, звичайно, є потреба і в придбанні магнітно-резонансного томографа. Але в умовах сьогодення ми розуміємо, що бажання у нас відповідає, скажімо так, всім цим вимогам, але фінансування в державі не відповідає. Зараз військовому госпіталю терміново потрібен апарат штучної вентиляції легень. Його вартість – 220 тисяч гривень. Допомогти в придбанні взявся благодійний фонд «Без кордонів». Ми дали клич по всім підприємствам, ми розіслали листи по тим підприємствам, які вже нам допомагали до цього. Більшу половину ми вже зібрали і перерахували для того, щоб вони вже могли замовляти. Наразі зібрали вже 90% від решти суми. Очікують, що цього тижня устаткування привезуть до госпіталю. Волонтери фонду «Без кордонів» кажуть, люди надзвичайно активно перераховують гроші. В найближчих планах придбати ще один апарат штучної вентиляції легень. Загалом їх потрібно щонайменше 4. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». Ну, а ми продовжуємо наш випуск. Дякую, що з вами. Далі розповімо. Ціни кусаються, та й то не межа. Співаєш під російську дудку, в Україну зась. Аби грибочки боком не вилізли. На Вінниччині суттєво подорожчали продукти харчування. Про це повідомляє Головне управління статистики у області. За його підрахунками, впродовж січня-червня 2014 року їжа та безалкогольні напої піднялися в ціні більше як на 12%. В цей же час індекс інфляції сягнув 110%. Найбільше у півтора рази зросли в ціні фрукти, зокрема яблука – майже на 32%. Овочі та безпосередньо картопля подорожчали на 33%, а за капусту доводиться платити більше, ніж вдвічі. Від 19 до 34% зросли ціни на рибу, гречку, рис, борошно та цукор. Молочні продукти, макарони, хліб, м'ясо та олія в середньому здорожчали на 14%. Алкогольні напої піднялися в ціні майже до 6,5%. З 1 серпня знову подорожчали алкоголь та тютюн. На 5 гривень зростає мінімальна ціна оковитої. Відтак, менше 40 гривень споживання горілки тепер не коштуватиме. Усе, що продається дешевше, то самопал, підробка або товар, з якого не платяться податки. Курцям їхня звичка теж обійдеться дорожче, в середньому на 50 копійок за пачку. Вартість акцизу затвердив парламент. Дитячим садкам альтернатива, оскільки у більшості населених пунктів України із дошкільною підготовкою є проблеми, а для п'ятирічок вона обов'язкова, Міносвіти пропонує створити безкоштовні короткострокові домашні групи. В першу чергу це стосується сіл, де взагалі немає дошкільних навчальних закладів. Також такі групи будуть відвідувати діти, які з тих чи інших причин не можуть ходити до садка. Висловитися з приводу такої ідеї усі бажаючі можуть на сайті Міністерства освіти і науки. Обговорення буде проходити до 15 серпня. Далі проект закону з усіма корективами з боку громадськості буде винесений на розгляд Верховної Ради. Якщо постанову приймуть, то домашні групи для малечі вважатимуть офіційною дошкільною освітою. Ну а російській культурі на Україні зась. Півтисячі діячам сфери шоу-бізу заборонили в'їзд до нашої держави. Ось таке рішення прийняли в Міністерстві внутрішніх справ. Радник міністра МВС Антон Геращенко написав про це на своїй фейсбук-сторінці. Серед персон нон-грата – ті, хто підтримували анексію Криму і позитивно оцінює сепаратистські настрої на Сході. Нагадаємо, Україну нещодавно підтримала і Латвія. Напередодні співочого конкурсу «Нова хвиля» заборонила в'їзд Йосипу Кобзону
Валерії, а також Олегу Газманову. Вони виступали за агресивну політику Росії по відношенню до України. У той же час в ОДА Дніпропетровської області звернулися мешканці регіону із проханням позбавити Кобзона звання почесного громадянина Дніпропетровська. Сироїжки, лисички, маслюки та підберезники. Мало хто відмовляє собі у задоволенні поласувати грибами. Однак не завжди гурмани пам'ятають, на яку небезпеку можна наразити себе та своїх рідних, якщо купувати дари лісів у незнайомих людей, як і у разі порушення технології їхнього приготування. Наша Тетяна Орлова знає, як звести такі ризики до мінімуму. Смажені з картоплею, мариновані, фаршировані в супі та салатах. Гриби їсть значна частина українців. Вони смачні та поживні, однак не всі довіряють незнайомим грибникам. До дикорослих грибів люди теж ставляться з обережністю. Тільки шампіньйони в магазині купую. Я боюся, я не знаю їх, чесно, я не знаю, я не розбираюся в грибах. Ти гриб, що сама знайдеш, ти знаєш, бачиш, де він росте, який він, можна вибрати якийсь. А на базарі ніколи не покупляємо. Продавчиня Тетяна грибами займається уже давно. Впевнена, дикорослі гриби безпечні, особливо ті, що продають на базарі, бо проходять перевірку. Мама вже руками збирає, вона знає, які гриби. І лисички ми збираємо, і білі збираємо, і оці сироїжки. Ми трошки крутимо, трошки продаємо, сушимо на зиму. Погоджується з нею і головний санітарний лікар міста Олександр Сорочан. Каже, купувати гриби на стихійних ринках небезпечно для здоров'я, особливо консервовані. Адже крім отруйних, можна придбати і гриби з високим рівнем радіації. Сушені гриби, гриби свіжі збірані, можна купувати на ринку, тому що вони як проходять відповідну ветеринарно-санітарну експертизу. На кожному ринку у місті Вінниці працює ветеринарно-санітарна лабораторія, яка проводить відповідні дослідження. Тому щодо цих грибів у нас ніколи не було жодних нарікань від покупців даного товару. Відповідно правил благоустрою міста Вінниці торгівля з рук заборонена, в тому числі і грибами. Штраф, який накладається на осіб, які здійснюють торгівлю, від 340 до 1360 гривень. Лаборант Галина Оровська про гриби знає все. Щодня контролює лісову здобич грибників, перевіряє радіаційний фон та шукає отруйні серед їстівних. Каже, часто звертаються люди, які не збирали грибів для себе. Норма дикоростучих грибів 500 бекерелій на кілограм, то бувало тільки в лучшому случаї попадало десь 23-26 бекерелій. Ну, в общем, до норми дуже далеко. Дослідження грибів для продавців коштує трохи більше 3 гривень, а для решти – безкоштовні. Але деяких грибників у лабораторію доводиться приводити за руку. Для дослідження потрібно близько 300 грамів грибів, а кілограм білих коштує від 50 до 80 гривень. Ви абсолютно спокійно можете попросити пред'явити цей документ і будете мати право для того, щоб його пред'явили вам. Ви можете звернутися в лабораторію, яка поруч знаходиться, ветеринарно-санітарна експертиза, і сказати, чи пройшла ветеринарно-санітарну експертизу продукція в даного продавця, в місці якого відповідно позначено на його робочому місці. Але у будь-якому разі перед приготуванням гриби варто передивитися і обов'язково відварити. Лікарі радять міняти воду не менше 2 разів. Застерігають, давати гриби дітям до 12 років заборонено. Якщо навіть це не отруйний гриб, а як правило це не отруйний гриб, то дитячий організм, який ще не досконала система травлення, вона сама може не справитися з такою важкою їжею, які є гриби. І буде функціональне розстройство. Але ми будемо думати, що дитина отруїлася. Насправді це не отруєння, це функціональні розлади, які поправляються, але для чого вони нужні нашим дітям? Цього року жодного випадку отруєння грибами у Вінниці не реєстрували. Минулого ж 28, одна людина померла. В міських закладах харчування заборонили готувати страви із дикорослих грибів. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «Віта». Це все на сьогодні із новинами. Миру вам і вашим родинам. І пам'ятайте, «Віта» – живий телеканал нашого міста щодня по будням о 19-й. Говоримо лише про актуальне. Вже за мить про погоду. Спека таки тримає свої позиції. На завтра синоптики прогнозують у Вінниці ясну погоду без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі 15-20 тепла, в день повітря прогріється до 29-34.